Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що ж, друзі, сьогодні я планую обговорити з вами головних конкурентів Company of Heroes 3, але від українських розробників. Подивимось, що в нас там за гра, яка так схожа на Half-Life, і можливо це навіть третя частинка. Спойлерну вам сценку із ремейку гри The Last of Us Part 1, яких дивних монстрів створила ще один раз нейромережа Midjourney. Подивимось на фанатський Assassin's Creed на Unreal Engine 5 у Персії, як за чити у Genshin Impact можна отримати доволі великий срок за ґратами, яким чином котик із Stray допомагає іншим тваринкам в реальному світі, хвилюючі чітки про Dezox та Alone in the Dark. Подивимося також на покрокове брутальне реаліті-шоу. Та наостанок я продемонструю вам перший трейлер гри Shatterline. Тож, го дивитися, я створив. Нещодавно на YouTube-каналі Fulcrum Publishing з'явилась перша частина щоденника розробників майбутньої стратегії у реальному часі Man of War 2, де автори поділилися інформацією про гру. І зазначається, що Man of War 2 стане головним конкурентом іншій RTS – це Company of Heroes 3. Обидві гри вони повинні вийти наприкінці цього року, тому кожна студія прагне перевернути увагу гравців у свій бік. Тож не стала черга розробників із України. У ролику розповідається в основному про однокористувацький режим Man of War. Ну а аналізуючи відео, ми бачимо короткий огляд історії самої серії Man of War. Також розробники додали деяку інформацію про однокористувацьку кампанію. Ну, наприклад, те, що в проєкті присутня гра на східному та західному фронтах, можливість модернізації армії та придбання досконалішого озброєння. А ще усі місії можна проходити у кооперативному режимі до 5 гравців. Ну а щодо фракцій, то нас очікуватимуть, як завжди, союзники, Червона армія та Третій Рейх. Ну і плюс розробники також повідомили, що розробка завершується і зараз виправляють помилки та полірується ігровий процес. Ну і наостанок у щоденнику є таємна інформація про тварин. Крім курей-диверсанток, Man of War 2 будуть представлені і інші тварини. Це носороги, тигри, пантери і протитанковий їжак. І я, чесно кажучи, навіть не знаю, що мене більше вразило. Це протитанковий їжак чи курки-диверсанти. Єдине, що мені не зрозуміло, це чому у українського розробника немає ані української озвучки, ані навіть титрів. А от російська є, і тут питаннячко. Ну, я можу, звичайно, спростувати, що це було там колись до повномасштабної війни, ну тобто без. Це було до повномасштабної війни, тому такий був контингент. Але якщо ні, то де українська? Ми все бачимо. Half-Life 2 та Stalker. Що їх об'єднує та в чому суть? Наприкінці липня у Steam з'явилась інді-гра Адака, у якій зараз дуже позитивна оцінка. Проєкт одного автора значною мірою спирається на Half-Life 2 і трохи стосується серії Stalker. Тож, якщо вам цікаво, давайте розповім. На початку гри персонаж прокидається від кріосну і потрапляє у світ, який краєвидами оманливо нагадує знаменитий шутер Valve. А використовуючи роботизовану руку, можна маніпулювати гравітацією, щоб, наприклад, кидати у ворогів підняті із землі предмети. Якщо ж говорити загалом, то Адака – це в нас епізодичний шутер від першої особи, який натхнений сюжетами, іграми кінця 90-х та початку 20-х. Тобто 2000-х. А сам же розробник ставить акцент на дослідженні та маніпулюванні оточенням. А також на вирішенні головоломки. А от наш персонаж займається нелінійним дослідженням світу та використовує багатий арсенал зброї. І хоча сюжет у цій грі не на першому місці, але необхідно виконувати унікальні завдання та місії. У зоні відчуження долини Каліко. А ще є, до речі, альтернативний режим, в якому потрібно відбивати хвилі ворогів, що змінюють один одного. До речі, у Steam є демоверсія цієї гри. Звичайно, це не повна версія, але тим не менш для того, щоб скласти якесь враження, цього буде достатньо. А от повна версія гри, якщо ви захочете купити, коштує 329 гривень. Але вважайте, що там лише англійська мова. Проте, думаю, для вас це вже не проблема. 21 сторіччя все ж таки. І, до речі, друзі, якщо ви шукаєте собі тіммейта або просто хочете потеревенькати, та й в принципі підтримуєте українськомовне ком'юніті, то велком до нашого Discord-серверу. Там багато чого цікавого, тож краще не проходьте повз, а всі активні посилання, як завжди, в описі під відео. А тепер переходимо до ластухи.
На початку серпня в соцмережах опублікували невеликий ролик з важливою сюжетною сценою з гри. Враховуючи це, деякі користувачі вважають, що ця кат-сцена не з фінальної версії ремейку, оскільки в ній є відмінності щодо освітлення в порівнянні з офіційними роликами від Naughty Dog. І це, друзі, далеко не перший витік із Last of Us Part 1. Ще у липні в мережі опублікували геймплейні ролики з демонстрацією бойової системи, а після витоків про особливості ремейку розповіли, в принципі, і у самій Naughty Dog. Студія показала покращений Part 2 та уточнила, які нові режими будуть у Part 1. Ну а я вам нагадаю, що ремейк The Last of Us Part 1 вийде 2 вересня на PS5 і пізніше на ПК. Ну і в цілому, якщо так подумати, то чи можна вважати спойлером гри, яка вийшла ще в далекому 2013 році? Як думаєте? Напишіть у коментарях. Ну, свого часу, в принципі, я вам вже до цього показував, яким чином можна генерувати, скажімо так, образи, як то було у нас в Доті, тобто образи героїв. Якщо ти використовуєш штучний інтелект, нейромережу по текстовим запитам. Як це не бачили? Ну, дивитися. А я продовжу. Так от, художник Тимур Оздоєв, який раніше працював над Кіберпанком 2077 у Project Red, розповів виданню під назвою 80 Level, як його інді-студія Team Cognition використовує нейромережу Midjourney для створення науково-фантастичної адвенчури Cognition Method. За його словами, оскільки їхня компанія невелика, вона завжди шукала способи полегшити розробку. І саме тому вони почали використовувати нейромережу Midjourney, яка генерує зображення за текстовим запитом. Ну, тут нейросітка одразу допомогла студії для того, щоб вирішити, ну скажімо так, певні ідеї, які в них були. Плюс все це дало натхнення для студії. Автори Cognition Method також використовували Midjourney для створення монстра для своєї адвенчури. За їхнім задумом, на кожному рівні гравця переслідує тінь, яка виглядає як непропорційний силует людини і є проєкцією істоти з іншого простору. А після того, як нейромережа згенерувала відповідні зображення тіні, Оздоєв створив кілька варіантів моделі в Utility Design Doll, а потім допрацював їх у 3ds Max та ZBrush. І в підсумку на фінальну версію моделі наклали текстуру, та вийшов готовий асет для використання у грі. Ну, хто куди, а от ентузіасти натягують ігри на нові рушії. Але хіба ми можемо їх в цьому звинувачувати? Тож автори каналу Teaser Play продовжують експериментувати з Unreal Engine 5, і цього разу представивши версію Assassin's Creed у Персії. І зазначається, що раніше ентузіасти робили подібні експерименти, перенесши асасінів в Японію, проте тепер творці використовують як орієнтир конкретний проєкт Ubisoft, який створює для Assassin's Creed Infinity. Ну і також вони трохи пофантазували з приводу можливої наступної версії гри. Ну, але я вам нагадаю, що за чутками дія гри під кодовою назвою Rift, вона розгорнеться в Багдаді, а головним героєм виступить Басім із Вальгали. До речі, дехто ще згадував про Іран, тому фанати і вирішили відтворити деякі відомі локації з місцевого минулого. Це в нас Персеполь, гробниця Кіра тощо. За основу у героя було взято модель саме Агілара з екранізації серії з Майклом Фесбендером. Та й автор ролика, він вважає, що у цього персонажа є потенціал для того, щоб з'являтися у сфері ігор. Ну а для любителів колекції та міцного алкоголю є наступна новина. Без конкретних дат, але десь у серпні Anteum Studios випускає офіційну серію віскі на честь 15-річчя франшизи за ціною $69 за пляшку. А у вересні ще з'явиться ром на честь чорного прапору та горілка у стилі Вальгалли. А ви б купили? І, до речі, про мерч. Він в мене теж є. Так, друзі, так. Ми з дружиною вже зробили першу футболочку, я маю на увазі перший принт, і тепер ви можете його отримати для себе. Тобто, щоб надягнути прикольну футболку, вам потрібно бути або спонсором YouTube під певного рівня, або на Patreon. Хоча, в принципі, є можливість окремо отримати її через, ну, скажімо так, просто придбати. Можете написати мені в особисті повідомлення. Ви просто повинні розуміти, що мені та моєму проєкту ви таким чином, ну, даєте змогу розвиватися та жити. Мені та моїй сім'ї загалом просто існувати, а проєкту теж жити та, ну, дай Боже, розвиватися. Все залежить від того, скільки вас зможе, скажімо так, спонсорувати через Patreon, через спонсорство, через донати і таке інше. Навіть $1 на місяць цього достатньо, повірте мені. Тож, якщо вам хочеться круту футболочку або просто ви жагаєте підтримати український, україномовний контент та ютуберів, всі активні посилання будуть, як завжди, в описі під відео. Є інформація, що минулого року затримали розробників читів
почуттів для Genshin Impact. І як повідомляють, тріо підприємців засудили до кількох років ув'язнення, а також зобов'язали виплатити компенсацію. Сам же лідер угрупування отримав 4 роки в'язниці та штраф у розмірі $50 тисяч. А один головний спільник отримав 3 роки та 10 місяців ув'язнення і за штрафом теж $50 тисяч. Ну а інший спільник, скажімо так, менший, отримав 1 рік та 6 місяців ув'язнення і також штраф, але на $10 тисяч. І наскільки відомо, членів угрупування засудили за економічний злочин та злом серверів компанії ігор Genshin Impact. Бо в цілому вони продали 40 тисяч копій чита, що принесло їм близько $300 тисяч прибутку. А я пам'ятаю, як ми читерили в дитинстві в іграх. Потрібно було мати лише артмані і вуаля, все, в тебе в кишені вже 100 архангелів у третіх героїв. Були ж часи, так. Окей, трошки відволікся. Давайте подивимось на щось таке більш миле. Наразі видавець Анапурна та стримери проводять благодійні заходи для підтримки притулків для бездомних кішок на інші послуги. Все це у нас про гру Stray. І з її моменту виходу, тобто 19 липня, Анапурна допомагає гуманному товариству Небраски, надаючи копії гри для продажу в рамках збору коштів для розплідників. І за тиждень на ці цілі вже було зібрано $7 тисяч, включаючи пожертвування у розмірі $1035 від самої компанії Анапурна. Да і взагалі багато з тих, хто допомагає збирати гроші, ніколи не робили цього раніше. І також Анапурна орендувала котяче кафе та агентство з усиновлення кішок Meow Parlour. Для проведення заходів для відвідувачам пропонують купити ексклюзивні товари з гри. А ще платформа Tiltify, яка збирає пожертвування стрімерам від некомерційних організацій, повідомила, що цілих 9 компаній називаються Stray, а інша благодійна стрімінгова організація має ще 2. І це доводить, що відеоігри не просто спосіб приємно провести час, а й можливість запустити ланцюг добрих справ. Якщо гра про котиків збирає пожертви для котиків, то яка ж гра повинна бути і існувати, щоб збирати гроші для України на Байрактари? Так, тренд з пожертвами набирає обертів, і слава Богу. І якщо ви подумали, що смачна інфа все на цьому, я вас так просто не відпущу. Відомий інсайдер Джеф Граф у рамках популярних стрім-підкастів Game Mass Mornings, він поділився інформацією про те, що Eidos Montreal знову дивиться на серію Deus Ex, маючи намір випустити продовження, і в принципі ось що він про це сказав. Зробити те, що не змогла зробити Cyberpunk 2077. Я нагадаю, друзі, що на даний момент остання гра серії Deus Ex Mankind Divided вийшла ще у 2016 році, і творці були готові продовжувати роботу над серією, але недостатній фінансовий успіх не влаштував виробництво Square Enix та поховав плани її розробників. Однак в травні цього року компанія Embracer Group придбала студії Crystal Dynamics та Eidos, що належали раніше Square Enix, і разом з угодою отримала права на великі франшизи, серед яких є і Deus Ex. Шкода, що за роки простої серії провідна сценаристка Мері Демарл, вона попрощалася з Eidos Montreal і вже працює над новою Mass Effect у BioWare. До речі, в принципі, раніше я вам про це в відосі казав. А все це значить, що історію Адама Дженсена писатиме хтось інший. А от актор, який подарував голос головному герою останніх 2 серій ігор, вже висловлював готовність повернутися до звичного персонажа. То що, друзі, якщо чутки правдиві, грати будете? Я от, наприклад, кіберпанковий сеттинг люблю, да й в принципі серія Deus Ex прикольна. Не втомили ще? Бо якщо що, можна буде з вами почилити на моєму стрімерському каналі. Бо наразі ми там проходимо ігри у VR, а це ого-го, які емоції, особливо якщо це хорори. А також ми з вами проходимо ігри українських розробників. Таким чином ми їх підтримуємо, популяризуємо, і вони на цьому заробляють. Слава Богу. Українці наразі повинні заробляти. А якщо вам і цього буде мало, у мене також є IT-канал, який перейшов на рейки української мови. Там ви можете побачити огляди та тести відеокарт, центральних процесорів, оверклокінг, оперативної пам'яті тощо, також IT-новини, криптовалюта, майнінг і багато-багато чого цікавого. І ви знаєте, що робити з цією інформацією, бо всі активні посилання де? Вірно, в описі під відосом. Що ж, друзі, схоже, невдовзі ми з вами станемо свідками ще одного грандіозного та навіть, можливо, епічного повернення. Інсайдер The Snitch, який вже багато разів отримував доступ до закритої інформації, поділився дечим цікавим. І я нагадаю, що у червні The Snitch він вірно назвав дату виходу The Last of Us Part 1, влучно вгадав про перехід Overwatch 2 на умовно безкоштовну модель, також розповів про порти ігор серії Persona, анонс
Crisis Core Final Fantasy VII Reunion та дати виходу God of War Ragnarok. І от наразі у Twitter з'явилось повідомлення. Страх темряви – от що підтримує в нас життя. І слова миттєво пов'язали із серії Alone in the Dark, права на яку були куплені THQ Nordic ще у 2018 році. І з того часу новин про інтелектуальну власність не з'являлось. І що цікаво, що згадка опублікована за кілька днів до масштабного івенту видавця. Адже вже 12 серпня відбулася THQ Nordic Digital Showcase. Плюс ще одна цікавинка, що в період з 92 по 2008 рік вийшло 5 ігор з серії Alone in the Dark, а також знято 3 фільми, і останній з них вийшов у 2008 році. Ну, я сподіваюся, що чутки правдиві, адже що Deus Ex, що Один в темряві – це по факту культові речі. Чи ви не згодні? Ну, напишіть в коментарях, а ми рухаємося далі. Видавець God Shepherd Entertainment та студія Artificier створена авторами Hard West та Phantom Doctrine, і вони анонсували Homedical All Stars. Тож персонажі із сумнівними моральними підвалинами змагаються у кривавому та жорстокому реаліті-шоу. У цьому світі виживають ті, хто найкраще тримається перед камерами. Оу, привіт, серіал Чорне дзеркало. У Homedical All Stars обіцяють різноманітний геймплей, де можна створити свою власну партію учасників, обираючи між класами з власним деревом навичок, вибирати спорядження та спробувати впоратись із труднощами, а також пастками та ворогами. А враховуючи, що це реаліті-шоу, то персонажі отримуватимуть популярність, укладатимуть контракти зі спонсорами та зароблятимуть нові предмети та бонуси нагороди. Також приділяється увага і залаштункам. Можна записати сповідь, поговорити з іншими учасниками та дізнатися подробиці про шоу. І, до речі, гру інтегрують з Twitch. І передплатники зможуть впливати на хід, гри улюбленого стрімера не краще чи на гірше. А я думав, що реаліті-шоу вже не настільки популярні. Помилявся. Ну і завершимо сьогодні розмову також українськими розробниками. Отже, розробник студії FragLab представили публіці перший трейлер та сторінку в Steam свого майбутнього шутеру Shatterline. З опису в Steam можна побачити, що Shatterline – це багатокористувацький шутер від першої особи, який поєднує в собі кооперативний режим і рогію-подібні елементи та такі традиційні PvP-режими, як командний бій, захоплення, підрив та ескорт. Грати ж можна за одного з 8 унікальних оперативників, які володіють арсеналом із 25 одиниць зброї, і яку у свою чергу можна модифікувати за допомогою збройних модулів. Також розробники повідомили, що декілька місяців тому вони втратили видавця, однак все рівно намагатимуться довести проєкт до релізу, адже Shatterline вже знаходиться в бета або передрелізному стані. Щотижня розробники проводять ігрові сесії, спілкуються та грають із користувачами. Все це у них, наскільки я знаю, дійсно проходить у Діскорді, ну і в принципі там вони говорять про гру. І після кожної сесії розробники збирають і аналізують статичні дані, а також відгуки у Діскорд. І вже на основі цієї інформації дискутують, як зробити гру кращою. І згідно з чуток, раніше видавцем гри мала стати компанія Wargaming. А от сам проєкт, до речі, розробляється на руші Amazon Limberyard для всіх основних платформ із присутнім кросплеєм. Однак в якості основної аудиторії розглядались користувачі саме ПК, і саме тому автори планували оптимізувати гру для слабких збірок. Адже наразі системні вимоги, вони, м'яко кажучи, не дуже оптимальні. Можете, в принципі, самі подивитися на екрані. І загалом скажу так, гра виглядає пристойно. А ще одним є невимовним плюсом – це присутність української мови, як текстової, так і озвучки. Ну а сам реліз гри Shatterline, якщо вам цікаво, він буде 9 лютого 2023 року. І, звичайно, щиро вдячний своїм патронам та спонсорам на YouTube за підтримку мене та проєкту, бо саме ви таким чином реально даєте змогу його підтримувати, розвивати та взагалі жити. Ну, якщо хтось з вас теж хоче долучитися, то, будь ласка, Patreon, спонсорство, все що завгодно, в описі під відосом є всі ці посилання, або на головній сторінці YouTube на моєму каналі можна натиснути спонсорство. Отримаєте там прикольні ніштячки, якщо обираєте той або інший рівень. Стікери, смайлики, футболочки, як я казав, для когось навіть можу відправити книгу по спортивній медицині, якщо вам це цікаво, дивлячись, який рівень оберете. Коротше, смаколиків для вас, як завжди, багато, я намагаюся їх додавати, щоб вам було ще цікавіше. Ну і якщо ж все ж таки $1 вам не шкода на місяць, буду вам вдячний. Ну а з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.